сьогодні у випуску. Заступник міністра оборони України зустрівся з делегацією Парламентської асамблеї Ради Європи. Нову систему підготовки курсантів запроваджено у Львівській академії. Сучасну медичну апаратуру придбали для нової клініки Харківського шпиталю. З 18 години вечора у зоні проведення АТО було неспокійно. Терористи продовжили вести провокаційний вогонь на Донецькому напрямку. Зенітних установок, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї терористи вели вогонь по Піскам, Опитному та Красногорівці. Красногорівку також було обстріляно і з 82-мм мінометів. Було зафіксовано і один обстріл на Маріупольському напрямку, де стрілецької зброї терористи вели вогонь по Чермалику. Після 23:00 і до ранку у зоні проведення АТО було тихо. Заступник міністра оборони України Ігор Долгов зустрівся з делегацією Парламентської асамблеї Ради Європи, очолюваною депутатом Сейму Латвійської Республіки пані Нелі Кляйнберг. Парламентська асамблея і Совет Європи виділяють средства на те, щоб ті направлення, які входять в сферу діяльності Совету Європи, в Україні підтримувати і розвивати. Ми всячески підтримуємо і благодаримо за допомогу. Сторони обговорили питання щодо визволення військовослужбовців Збройних сил України, які потрапили в полон до бойовиків. До кінця року є надія, що всі захвачені будуть освобождені. Обмінені, точніше. В ході зустрічі Ігор Долгов поінформував іноземних гостей, що на наступний рік в бюджеті Міністерства оборони України будуть закладені кошти на пошук та ексгумацію тіл загиблих військовослужбовців. В свою чергу пані Нелі Кляйнберг подякувала за внесок України в підтримання миру та безпеки в Європі і запевнила, що ЄС і надалі допомагатиме в цьому нашій країні. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, ЧАЩЕ. Нові елементи підготовки майбутніх офіцерів активно запроваджуються у Львівській академії сухопутних військ. Цього року курсанти-танкісти вчаться керувати не лише панцерниками, а й іншими зразками техніки. Ну, як показує досвід АТО, у разі виходу з ладу їхньої основної машини, тобто танку, доводиться керувати іншими зразками, такими як БТР, БМП, МТЛБ. От. Тому з цією метою організовано це навчальне місце. Ось сьогодні ви можете бачити водіння БТР-80. Крім цього, вони вводять МТЛБ і БМП-2. Завдяки цьому майбутні офіцери почуватимуться впевнено під час реального бою і зможуть швидко приймати рішення в екстремальних умовах. Я думаю, що зараз потрібно водіння БТР для танкістів, тому що в зоні АТО, як зараз на даний момент склалася ситуація на сході України, нам потрібно виконувати різні поставлені завдання. БТР – це він має більшу швидкість. На танку все повільніше робиться. Курсанти вдосконалюють не лише свою майстерність у керуванні танком, а й тренуються завантажувати його на 50-тонний напівпричіп. І завданням впорались на відмінно. Я справився з завданнями тільки на одній перешкоді, на 12-й перешкоді збив один стовпчик, так взагалі в загальному проїхав нормально. Найважче до мене було це погодні умови, тому що проїжджали буквально 100 метрів, і завдяки дощу взагалі практично нічого не було видно. Все, трімплекс був заповнений каплями від дощу і дуже погана була видимість. Оксана Заболотня, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський. ЧАЩЕ. У військово-медичному клінічному центрі Північного регіону почала роботу клініка отоларингології та офтальмології. На капітальний ремонт будівлі та придбання сучасної медичної апаратури пішло майже 2 мільйони гривень. Условия у нас теперь немножко улучшились в плане бытовом, размещения военнослужащих, питания военнослужащих, медицинского обеспечения. В общем, все бытовые вещи у нас на порядок улучшились по сравнению с тем, что было. За час проведення АТО харківські військові лікарі надали допомогу понад 6 тисячам поранених. Чимало із них мають ушкодження слуху і зору. Відтепер завдяки новітньому медичному обладнанню спеціалісти відділення зможуть значно розширити діапазон операцій. У нас є самый современный микроскоп, у нас есть все оборудование, даже вот оборудование для проведения фокоэмульсификации катаракты, то есть стоит хорошая машина, которая позволяет нам даже вплоть до того, что заменить хрусталик на искусственный, сделать любые операции на переднем отделе глаза. За останні півтора року військово-медичний клінічний центр Північного регіону придбав медичної апаратури та фармацевтичних препаратів майже на 12 мільйонів гривень. А незабаром у центрі планують також відкрити відділення судинної хірургії.
Марина Маркевич, Віталій Саранцев, час ЧЕ. Робота військових водолазів аварійно-рятувального загону на перший погляд непомітна. Але без неї жоден корабель не вийде в море і не повернеться на базу. Ми працюємо як пошуково-рятувальна група або аварійно-рятувальна група. Тобто ми оглядаємо кораблі на наявність пошкоджень. Доводиться частенько їх оглядати, тому що завжди є якісь течі, якісь пробоїни, перевіряти старі місця пошкоджені. Приходиться багато працювати. Вони добре знають усі пошкодження на корпусах бойових кораблів і допоміжних суден. Але щоразу огляд проводять дуже ретельно. Сьогодні на черзі дві одиниці. Перша – флагман військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний». Водолази готують комплекти спорядження, а на кораблі вже очікують огляду. Після перевірки знань та інструктажу група готова до роботи. Заходи безпеки у цій справі понад усе. Треба бути завжди обережним, завжди треба перед спуском приготувати своє так спорядження, щоб воно не підвело тебе в воді, тому що наше спорядження – це наше життя. Зимові гідрокостюми, вони доволі такі теплі. Також, звичайно, там є в нас постачання, апарати самі, які ми використовуємо, апарат АВА-1, він дійсно доволі такий також сучасний, редуктори першої та другої ступенів, вони також з нової фірми «Аквалунг», це такий світовий бренд використання підводного спорядження. Гідрокостюми також такої групи, навіть теперішні наші вітчизняні українські костюми, катрани. Восени та взимку працювати водолазом особливо складно. Полегшує їм роботу сучасне спорядження. В осінньо-зимовий період спуски вони доволі такі проблематичні, адже вода холодна. На даний момент на консолі показала температура води 12 градусів. Людина в такій воді витримує не більше півгодини. Завдяки тому, що у нас вже 21 рік і ми використовуємо такі костюми, людина може знаходитись тривалий час, дихати під водою може біля години. Менше години і справу завершено. Корпус чистий, а отже кораблю нічого не загрожує. Це базовий плановий огляд усіх суден та катерів, де знаходяться в практичній гавані. Було оглянуто стерно-гвинтову групу фрегату «Гетьмана Сагайдачного». Робота водолаза фізично виснажлива і ризикована, але охочих занурюватися в глибини серед військовослужбовців чимало. Головне, щоб здоров'я не підвело. Телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу ЧЕ. Знаменитий будинок Ігоря Сікорського, що в центрі Києва, на межі руйнування. Саме тут 100 років тому майбутній авіаконструктор проєктував свої перші літальні апарати. Будинок побудований Іваном Сікорським, тобто батьком Ігоря Сікорського, в 3-му році. І це був будинок, де саме мешкала і сім'я Сікорських, а також був тут, як ви знаєте, не притулок, а лікарня для дітей. А пізніше вже Червона армія його використовувала як будинок для своїх генералів, тобто офіцерів вищого командного складу, які тут теж мешкали. В 2000 році Міністерство оборони передало будівлю в оренду на 49 років. Проте недобросовісні ділки, замість того, щоб відновити історичну пам'ятку, довели її до критичного стану. Але з того часу, як ми бачимо, жодних реставраційних робіт не проводилося цим фондом, і це стало підставою звернення до суду про дострокове припинення договору оренди і повернення цього майна у володіння Міністерства оборони. Ми зараз очікуємо виважене і правове рішення суду, яке забезпечить інтереси держави і інтереси нашої культурної спадщини і допоможе зберегти саме цю пам'ятку. Наші спеціалісти вже підрахували, що на консервацію, а потім реставрацію цієї пам'ятки потрібно до 75 мільйонів гривень. Таких, безумовно, грошей в Міністерстві оборони немає, але ми сподіваємось і звернулися з ініціативою до громадськості Києва. Допомогти обіцяє американська діаспора, але й в Україні зберігається багато експонатів, пов'язаних з діяльністю відомого авіаконструктора. Було б нормально, якби нам вдалося виграти суд і одразу зробити консервацію цієї будівлі, потім зробити, а також паралельно з цим зробити експертизу на можливість чогось, що можна зберегти і в якому стані. А потім вже робити проєкт,
проєкт з урахуванням там думок громадськості. Як зараз ми започаткували і отримуємо пропозиції, ну, бачення громади, суспільства на те, що треба тут зробити. Ну, власне, всі сходяться до думки до того, що тут музей Сікорського має бути. Я вважаю, що громадськість відгукнеться і спільними зусиллями ми зможемо зберегти саме цю пам'ятку історії нашого народу. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час ще.